Це наївний логотип. І до 2012 року вірили, що нічого кращого нема. Ну, що так. Далі буде алгоритм. Алгоритм базується на такому, знову ж таки, спостереженні, як правильно розповідати, чи доведено воно чи ні. Скажімо так, статистично перевірено, що воно майже завжди правильно. А саме, так, алгоритм саме для часткового. Так от, такий, називаємо його факт, який каже, що ось це число P насправді буде найбільшим спільним дільником x0 і такого добутку по всім і від 0 до 2 в степені ρ мінус 1, а x1 мінус i, ну і ще цей добуток береться по модулю x0. Це треба ще одну минутку. Також спостереження. Так, значить, в оригінальній статті сказано, що з дуже переконливою ймовірністю. Ще раз, там добутку і від 0 до 2 в степені ρ мінус 1. Так, тобто всі оці кандидати на шуми, але їх всі ділити ще рівно. Давайте напишу, майже завжди. Це не є теорема, ні в якому разі. Отут я теж, я спеціально в двох статтях передивився, як вони згадуються результати. Навіть в трьох статтях. В двох статтях ссилаються на саму першу статтю, а в самій першій статті сказано, в наших випадках так було. Майже завжди. Майже завжди це значить, що міра множини на якійсь непоконує. Нічтожна маленька. З ростом P ця міра точно буде прямувати до нуля. Я думаю, що це можна довести. Але автори не ставили собі це на меті. З різних причин не будемо там сумніватися в їх можливостях здійснювати граничний перехід. От, це не є ціллю нашої лекції. От, але їхньою ціллю точно не було це строго доводити, їхньою ціллю було помітити таку гарну закономірність. Майже добре. Отже, що це дає відразу? Це відразу, начебто, вже навіть відразу це спрощує саме з тої наївної алгоритми. Тобто замість того, щоб методом спроби помилок генерувати ці НСД, можна зразу там порахувати той добуток і знайти один НСД. А конкретно, якщо розглядати застосування цього алгоритму до тих параметрів, які були згенеровані для гаморфних криптосистем 2010 року, то автори помітили виграш там в 5 разів. Просто такий фактичний виграш 5 разів, але вони сказали, що це, звичайно, недостатньо, тому будемо працювати далі. І далі вони
звернули увагу на цей добуток. Цей добуток їх, так би мовити, надихнув на ефективність алгоритму, який, ну, забігаючи наперед, має складність софт О 2 степені Рональда. Тобто вони добули корінь з-під функції. Це істотний приріст завжди, звичайно. Значить, як їм це вдалося? Ну, якщо чесно, про цей алгоритм це, ну, можливо, найбільше досягнення, яке є стосовно цієї задачі взагалі на даний момент. Тому що я не хочу нічого поганого казати про побудовник екосистеми, але, якщо чесно, вони мають виключно академічний інтерес найбільше. Не зрозуміємо чого. А алгоритм цікавий. Отже, як вони придумали працювати з цим добутком? Значить, ну, ідея в тому, що в цьому добутку всі множники, ну, таким природним чином розбиваються на дві категорії. Значить, всі множники, які там записані, вони у нас залежать від параметра і, який пробігає значення від 0 до 2 степені ро мінус 1, тут 2 степені ро множників. Мінус 1. Так, тут мінус 1, звичайно. 2 степені ро множників. І ми їх просто ділимо рівно навпіл. І тепер наша задача замінити цей добуток добутком вдвічі менше множників, але так, щоб їх можна було ефективніше рахувати додатково. Тобто виграш такий має бути подвійний. Перше, це те, що ми множників менше будемо брати, і друге, ми їх будемо рахувати ефективніше. Як це робиться, зараз розповідаю. Додаємо таке означення. Визначимо многочлени. Тобто ми позначимо fj від x. Многочлени fj від x це буде ось який многочлен. Він означається як добуток по всім і від 0 до j мінус 1. А тут у нас стоїть x перше мінус в дужках x плюс y. Ну і ще одне, що ми цей многочлен розглядаємо по модулю x. Тобто коефіцієнти беруться по модулю x. Це просто поки що позначення, значить це для всіх g від 0 до 2 степені ро мінус. Ну, тобто многочленів стільки, скільки кандидатів в наш шум. І друге, я вже сказав, цей многочлен, коефіцієнти цього многочлена беруться по модулі x0. От. І третє, очевидно, степінь fj це j. Fj. Так, ну і старший коефіцієнт одиниці. Так. Ну і тепер головна конгруенція. Перший мається на увазі старший. Так, старший коефіцієнт. Старший коефіцієнт одиниці. Ну, зрозуміло. Наразі може бути ще мінус один. Мінус один. Це від парності залежить насправді. Так от, тепер головна конгруенція. Головна конгруенція це як переписати на цей страхітливий добуток
не менш страхітливо, але з використанням многочленів FGA, що дозволить шукати цей добуток значно ефективніше, ніж просто перемножаючи два в степені ро якихось елементів. Значить, ну, така підтвердження. Підтвердження про те, що добуток по і від нуля до 2 в степені ро мінус 1 x 1 мінус i. Такі ми тут розглядали по модулі x 0. Потрібен конгруентний. А добутку по і від нуля до 2 в степені ціла частина ро на 2 плюс нульчі одиничка залежності від парності ро, тобто тут буде, можна написати так, ро на 2, і цього все розіймається одиничка, це верхня межа. Тобто 2 в степені ціла частина ро на 2, плюс чи мінус, плюс одиничка чи нуль залежності від того, чи буде ро непарним чи парним, мінус 1. Тепер, що стоїть А там просто ціла частина чи нижня, верхня? Ну, я під цілу частину розумію нижню. Так. Слов'янська ціла частина. Так, і що тут стоїть? Значить, тут стоїть многочлен S індексом 2 в степені ро 3. І його значення треба взяти в точці 2 в степені ро 3 помножене на х. З ро 3 я не вів. Давайте я все-таки чесно буду писати, замість ро 3 буду писати ціла частина ро на 2. Ну і ця конкуренція має місце по модулю X. Ну, власне, тут особливо доводити нічого. Нічого. Чому? Просто треба помітити, що якщо ми візьмемо позначення нашого многочлена F з таким індексом і підставимо в нього всі оці точки, по черзі, ну то ми акуратненько отримаємо всі потрібні нам множники з самого початку. Там от перший добуток, це що там записано? Ні, це верхня межа. Це верхня межа. А добуток щоразу, це добуток значеного члена F з номером 2 в степені ціла частина ро на 2. В точці 2 в степені ціла частина ро на 2 помножена на А зліва це добуток π від 0 до 2 в степені ро мінус 1, х1 мінус і. Тобто це той добуток, який виникав у нас в НСД, ну, в цьому попередньому. А в лівій частині не треба там замовлювати? Ні, так ми пишемо, що це конгруентне по модулю х1. Я повторю, тут як такого і доведення проводити не потрібно, просто треба взяти та підставити. Так? Взяти та підставити і помітити, що фактично, от коли ми тут поділили всі наші і, всі наші значення і на дві частини, то ось цю другу частину можна отримати з першої, от, ну, от таким чином домноживши. Як я там це зроблю. Тепер, що це дає? Виявляється, що оскільки многочлен F можна, в даному випадку, многочлен F, який нас цікавить, це многочлен, степень якого є степенем двійки, то значення цього многочлена в багатьох точках можна дуже ефективно шукати. Так? Давайте ще раз подивимося, як визначений цей F. F – це добуток,
Ну, зразу добуток лінійних множинів хаотичний. Ну, який саме такий простий спосіб, який приходить в голову, коли вам треба порахувати явно многочлен, який є добутком лінійних множинів? Просто послідовно їх множити. Природне правило. Але в даному випадку, оскільки степінь і степенем віки, то ми легко можемо організувати це множення в вигляді такого бінарного дерева добутку. На нижньому рівні цього дерева будуть просто наші лінійні множники. Далі ми якось групуємо по два, переходимо на наступний рівень, і так далі, ітеративно в корені у нас буде наш многочлен. Тобто цей многочлен знаходиться за допомогою природного такого алгоритму підняття по бінарному дереву. А в чому тільки проблема? Проблема в тому, що вимагається величезний простір для того, щоб зберігати всі оці проміжні дані, а їх треба зберігати. Це, ну, відомий трейд-офф, да? Memory time. В даному випадку він працює як ніколи наочно. Тобто алгоритм пришвидшується, але різко починає віджирати значно більше пам'яті. Ну, якщо я не помиляюсь, автори стверджували, що їм вдалося отримати доступ до 4 терабайтів, і вони їх легко, так би мовити, використали. А це перше зауваження. Тепер друге, ще більш важливе зауваження. Дивіться, ось тут, коли ми знаходимо ось цю величину справа, по суті, нам не так многочлен F з якимось індексом потрібен, а нам потрібні його значення в багатьох точках. Ну, умовно кажучи, кількість точок — це теж степінь двійки. І нам ці значення потім теж треба помножити. Многочлен один і той самий. Так, зараз можна потіху поставити. Будучку. Хороше питання. От для того, щоб порахувати цей добуток, фактично знову використовується оцей метод підняття по бінарному дереву. Тобто насправді, коли ми рахуємо цей добуток, нас цікавлять з самого початку ось такі, саме такі лінійні множники. Саме такі лінійні множники, і послідовно ми будемо підніматися по цьому бінарному дереву. І за рахунок цього кількість арифметичних дій по модулю X0 буде зменшена порівняно з цим алгоритмом, який використовує просто розтоп P як NSD X0 і такого року. Тобто цей добуток міняється таким, згідно нашого твердження. І за рахунок цього ми отримаємо, що цей оптимізований алгоритм має складність по скликою 2 степені корінь з 2. Корінь з 2. Корінь з 2 степені. Найкращий алгоритм, який зараз відомий для розв'язування PECD, як на його основі розв'язати GACD. Застосування до GACD.
фокусування – це фактично поєднання PACD і наївного алгоритму для розв'язування PACD. Значить, ідея в тому, що ми пробуємо всі можливі шуми для х нульового, так? Ну і в якомусь лише одному випадку, да, і застосовуємо цей оптимізований алгоритм для PACD. Ну, тобто, давайте, що ми робимо? Значить, ми на вхід отримали х0, х1, і вони взагалі кажучи обидва зашумені. І ми тепер починаємо підбирати шум для х0. Тобто ми переходимо до х0 мінус і х1, так, і віримо, що нам пощастить. Ну, тобто ми віримо, що ми відкинули від х0 потрібний шум і застосовуємо цей оптимізований алгоритм для PACD. Таким чином можна, це для всіх і одинички до 2 степені ровної суміни, від 0 до 2 степені ровної суміниці, і... У нас же x0 спочатку не зашумить, у нас x1... Ні, це вже GACD на операції. Я написав, застосування до GACD. Припустимо, ми отримали задачу GACD, так? От ми вміємо тепер робити PACD ось цим оптимізованим алгоритмом Гуї на чем. Ми його просто використовуємо як сабрутін. Ну, два степені ерорезів, взагалі кажучи. Тобто ми послідовно підбираємо x0 так, щоб це був коректний вхід для цього алгоритму. От. Ну і таким чином ми отримуємо складність м'яке О. Тут два степені скрирова назва. Так, ну що? Менше, ніж 3 других ро, менше, ніж ро плюс 1. Пам'ятаєте, саме перший. Це з учетом того, що нам повезет или не повезет? Нам когда-то повезет. Ми вважаємо, що вхід коректний. Тобто десь знайдеться правильний і, для якого, відкинувши ві, ви отримаєте коректний вхід для пімісі. То якщо PACD отримав некоректний вхід, що він скаже? Ну, він скаже одиницю, да? Тут він скаже одиницю. Одиниця, ми знаємо, нам не підходить, тому добре. Так, це перше застосування. І друге застосування. Так, так звана зашумлена факторизація. Засумлена, або нечітка факторизація. Ну, це застосування насправді не самого алгоритму, а ідеї алгоритму. Фактично це доволі сильне узагальнення методу Хоппер-Смітта знаходження секретного ресеймовлення. Значить, в чому результат Хоппер-Смітта? Давайте я нагадаю. Значить, от нехай у нас є ресеймовлення. Перед тем. Звіння трупу. Там всі знають. От. І припустимо, що внаслідок якої-небудь там сайт-чедом атаки, чи якихось інших дій, зловмисних, незловмисних нападнику, вдалося отримати інформацію про певні біти модуля P. Тепло.
по від нуля до М інте на 2 степені. І так, це М це одиничка. Так, ну і припустимо, що всі коефіцієнти, окрім ПБ1 і так далі, ПБК, ПБ1 менше, ПБ2 і так далі, менше БК, ну, відомо. Ось задача знайти П. Задача знайти П. Що зробив Копперсміт? Копперсміт довів, що якщо К дорівнює М поділити на 2, точніше не так. Копперсміт довів, що якщо ось ці значення B1, BK це або всі ці числа від 0 до m на 2, або від m на 2 до m, то є ефективний алгоритм, який знаходить оці невідомі біти. Це і є результат Копперсміта 97-го року. Тобто вимога, щоб ці всі невідомі біти йшли суцільно підряд. Є різні там узагальні, які дозволяють трішечки позбутися цієї умови. Трішечки означає, що десь там один-два біти можуть бути пропущені в цьому суцільному. Чому я зараз про це кажу? Чому зараз про це згадуюся? Виявляється, що використовуючи дуже подібний прийом, схожий на ось цей оптимізований алгоритм розв'язування часткової задачі найближчого спільного дільника, Буєн і Чен придумали алгоритм, який незалежно від розташування цих позицій B1, BK за ось хвилькою 2 в степені K на 2 час знаходить невідомі біти. Більше того, за два в степені К на 2 років невідомі діти можна знайти. Я не буду виписувати конкретно як. Загальна ідея така ж сама. Треба написати певний правильний добуток, який буде ці біти характеризувати. І для обчислення цього добутку застосовується рівно та ж сама техніка підйому по бінарному дереву. А більше того, припустимо, що ми знаємо, що якісь К-бітів ми не знаємо. В даному випадку ми знаємо, що не знаємо К-бітів і знаємо ті позиції, які ми не знаємо. А тепер припустимо, що якісь К-бітів невідомі позиції. Ну, ясно, там brute force, там овід 2 в степені К, навіть ні, більше. Прошу, значно гірше. Це тут овід 2 в степені К. А там теж о з хвилькою. Але саме від 2 в степені К. Тобто незнання позиції тільки прибирає бійку. Там вже більш складний алгоритм. Насправді він використовує так звану редукцію на решітках. Тобто тут одними такими маніпуляціями з одного члена ми не обійдемося. Що просто в Чи? На пізнаємо П як ембітне число, а в нас індексація від 0 до М. І для того, що ми задаємо бітне число.
Хочете, щоб тут була мінус 1. І тут теж мінус 1. Добре. Ну і ще є застосування для, як би мовити, маленьких експонентів, але я про нього не буду розповідати, я перейду до криптосистеми. Стараюсь дуже швидко описати. Тобто я опишу основні алгоритми, тобто для нас вона буде такою собі, ну, деякою асиметричною криптосистемою, а про обмежені на параметри і про її властивості ми поговоримо наступного разу. Для тих, хто слухав спецкурс, такий анонс, що це в основному система. Сьогодні можна про це не говорити.